Ці люди працюють на тернопільському міському ринку більше 10 років. Кажуть, коли купували кіоски, їм обіцяли, що ринок існуватиме щонайменше 49 років. Підприємці щороку підписували із дирекцією ринку договори про оренду землі. Однак із 2015-го людям відмовляють поновлювати документи про оренду. Тепер їх взагалі змушують покинути торгові місця. У жовтні підприємці отримали повідомлення від директора Юрія Ворка про те, що на території ринку проводитимуть будівельну реконструкцію. Коли ми приходили сюди на ринок, дуже реклама йшла по телебаченні, що відкрили ринок, запрошували всіх сюди на цей ринок. Коли ми вже стільки років простояли, проторгували, вимерзли, вже, ну, це наш єдиний дохід, і сьогодні вже нам треба забиратись, тому що тут буде якась реконструкція. Ну, могли б вони принаймні з нами якось по-іншому поступити чи залишити якусь одну частину? Ніхто конкретно нічого нам не каже. Спочатку нам пообіцяли, що нас сунуть всіх і зроблять ринок. Ми згідні на те, щоб нас сунули. Зараз вони приходять і так з нами обходяться, ну ніби ми не люди, розумієте? Ми стоїмо з податками, з всіма. Він сказав, приходьте до мене на ринок центральний, він там комерційний директор, і він буде нам давати. Він не буде, він буде нам пропонувати ті місця, де зовсім торгівлі нема. І ще й ми маємо купити ті місця. Ну, але ж він мого кіоску не хоче купити. Люди відмовилися залишати свої торгові місця. Тоді, кажуть, представники дирекції ринку почали їм погрожувати та тиснути. Зокрема, кілька днів тому відключили електроенергію. Нас постійно тероризують, приїжджають то світло виключати, то договорів не дають, не знаю на якій підставі і чому. Якщо людина працює, якщо людина має всі документи, і якщо я оплачую, і мені орендної плати ніхто не повернув, значить вони користуються моїми грошима, моїми орендами, і договорів не дають. І вони тепер на основі тих того, що кажуть, що нема договорів, вони нас тероризують, то світло хочуть виключати, то шантажують, що ми вибиралися, виселялися. Аби відстояти свої права, підприємці найняли адвоката. Наразі вони звернулися в управління Державного архітектурно-будівельного контролю області із заявою перевірити, чи законне будівництво на території ринку. Однак в управлінні заявляють, що це питання у компетенції міського відділення Державного архітектурно-будівельного контролю. Тож підприємці планують звернутися і в цю інстанцію. Якщо Ворко має тут своє нежитлове приміщення і бажає його реконструювати, він повинен оформити право землекористування. Але йому для реконструкції його приміщення не потрібна площа земельної ділянки 0,5 гектара. В зв'язку з цим, якщо ринок відмовляється від цієї земельної ділянки, земельна ділянка повинна бути передана на аукціон, і про це підприємці будуть звертатися до міського голови, і вони зможуть взяти участь в цьому аукціоні і викупити частину земельної ділянки, яка потрібна їм для обслуговування своїх кіосків. Директор міського ринку Юрій Ворко каже, що договори із підприємцями розірвали ще 2 роки тому. Тобто наразі ринок на вулиці Куліша діє незаконно. Земельна ділянка передана в постійне користування ринку, тому дирекція має законне право здійснити там реконструкцію. До того ж, запевняє, він запропонував підприємцям торгові місця на центральному ринку. Людям доносилося, що будуть зміни, буде реконструкція. Ми завжди старалися, ну, домовитися і в якійсь мірі знайти компроміс, ну, надати торгові місця, чи це на центральному ринку. Станом на сьогоднішній день ринок, в принципі, вже закритий. Договори з підприємцями розірвані, це більше вже 2 років. Ну, на сьогоднішній день я знаю, що там навіть не, ну, не присутня лабораторія санветмедицини. У нас є свої плани, у нас акт на постійне землекористування. Без поновлених договорів на оренду землі підприємців можуть змусити покинути торгові місця в будь-який момент. Людям залишається погодитися на пропозицію директора або ж відстоювати свої права у суді. Соломія Струс, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.